Не заплатив за послуги ЖКХ – не отримав субсидії. Таке нововведення вже з 1 травня вступило в дію в Україні. Не призначатимуть житлову субсидію при наявності у споживача двомісячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. На призначення субсидії заборгованість для нас не має значення. Ми призначаємо, але якщо протягом отримання субсидії у вас виникла заборгованість, або ви не сплачуєте обов'язкову частку платежу, яка визначена у повідомленні, то така субсидія припиняється, або, наприклад, якщо у вас закінчився опалювальний сезон і ви маєте на кінець опалювального сезону 2 місяці не сплати заборгованість, то також на наступний термін не призначається. Однак при цьому попередню заборгованість враховувати не будуть. Рахуватимуть тільки 2 місяці після укладення субсидії. То та стара заборгованість не впливає. Лише якщо на момент закінчення опалювального сезону протягом 2 місяців у вас є заборгованість. Структурний підрозділ із питань соціального захисту населення інформуватиме боржників. При цьому, якщо протягом 2 місяців із дати інформування громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або уклав договір про її реструктуризацію, субсидія призначатиметься із дати закінчення дії попередньої субсидії. В іншому випадку – із місяця, коли громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або укладення договору. Власне, жителі області від такої перспективи не радіють. Неправильно. Неправильно, бо в людини при теперішньому світі немає коштів вчасно заплатити комунальні. Яке може бути правильне рішення, коли зараз подивіться просто по цінах, які вони виходять. Тих грошей, що зараз дають, чи субсидії, чи навіть заробітна плата, то якраз на комунальні послуги. А що далі робити? Комунальні уплатити. А як жити, якщо людина живе сама, одиноко? Що їй робити? Є така ситуація, в лікарні людина чи витратила всі гроші, немає потім якось. Я думаю, що люди сумлінно платять всі. На сьогодні в області 156 тисяч жителів, які користуються субсидіями. Та чи вплине нова система на вчасну сплату за комунальні послуги, дізнаємося уже через 2 місяці.